Сова. Тепло. Вчора вони були звичайними громадянами. А сьогодні вони захищають звичайних громадян. Це наша поліція. Наша нова поліція. Чесна, непідкупна та красива. Поліцейські стежать за законом та порядком. А ми та наші камери стежимо за ними. Суперкопи. Коротше, слухай далі. В 7 класі ми пішли на змагання по йо-йо. Так я так собачку запустив. Ну, це коли воно по підлозі котиться, ти його назад забираєш. Що мені шнурок подарували, прикинь? Коротше, а Славка Скороход так Ефелеву башню зробив, що йому її Гелексі подарували. Прикинь, Гелексі. Після цього пішли ми воду з цього, з криниці пить. Я підходжу, дивлюсь, а вода зелена. А я колись одному туарегові, ну, печінку вирвав. Вона червона, виявляєш? Їж це бик. Пес. Собачич. Ти що тут робиш? А я табір талібів знищив. Сам? Чо сам? Загоном нас троє було. Так от дали відпустку, я зразу на каблуки до тебе. Стьопка! Велігор! Щось ти зачах. Може, ти ще й нігті на ногах стрижеш, а? Це ти борешся, наші офіціантки руки відірвав і собі пришив. Ах, ти ж там накрився. Велигор – це мій старий товариш з легіону. Ми з ним пройшли Лівію, Судан, Ірак, Іран, Ємен. Ми з ним в танку горіли, в літаку горіли, в вертольоті горіли. Навіть раз на сонці згоріли. Це він не навчив пиво відкривати оком. Що значить нічого особливого? Оком ворога. Ну, в смислі жмура. Коротше, я дуже радий. Та все одно нічия буде. Колись боролися 8 годин з ним. 2 стола зламали. Я, до речі, всім розповів про твій спосіб відкривання пива оком ворога. Та коли він бере так черепуху і відкриває. Нарешті. О, нормально, шеф, ви що? ОЛХ пограбували? У тому кутку лежить півмільйона доларів. В нашому районі пограбували 5 будинків. Все саме цінне прийшлось принести сюди. Тому швидко знайти мені тих мерзотників, які покусились на те все, і особливо на сноуборд. Його мені, між іншим, Каха Каладзе подарував. А Каха Каладзе – це хто? Така що дитина. Я тепер знаю, як утворилися Кавказькі гори. Це весь непотріб, який грузини дарують один одному. Зверху трошки присипали снігом. Гачки перекошені. Дверцята на шавках не закриваються. Якби не ота дешевенька обручка на твоєму пальці дуться, можна було б подумати, що ти живеш без чоловіка. Чи ти і так живеш без чоловіка? Мамо. Мамо, а чому так до нас сьогодні рано приїхали? Ба яку погоду обіцяли? Гроза, град. Пішли погуляли. Андрій. А ти що? А може ми не воду відключили гарячу? Я прийшла до своєї єдиної доні прийняти душ. В пеклі профілактика. Виключили гарячу воду і смолу. Співчуваю. Бачиш, як він розмовляє з твоєю мамою. Андрій, запам'ятай, з моєю мамою так розмовляти не можна. А ти запам'ятай, що я не люблю кінзу. А мама любить. А твоя мама і кінза для мене це ядерна суміш. Небезпечна для життя оточуючих. Ясно? Ну, курити я почав рано, десь років 5. А дід заснув сигаркою в ліжку. Води вдома не було. Щоб не допустити пожежі, треба було докурити. Ну, а потім я познайомився з Вітою. Кинув. Довго не курив.
Але у Віти є мама. Мама Віти. Це друге ім'я Люцифера. Вирубай. Ти що, курив? Я тебе приб'ю. Це мама курила. Я поруч стояв. А пам'ятаєш, як ти гранатою 5 ліванських поліцейських потушив? Тихо, не кричи. Здорово, Степа. А чого ти не знайомиш мене зі своїм другом? А, ну так, да, це Велигор, це Цопа. Цопа. Красиве ім'я. На звук затвора схоже. Щось кава якась слабка, піду добавлю ложок 7. Стьоп, а чого ти мені не казав, що ти дружиш з цими? З якими? Да що ти зажався? Друг гей – це абсолютно нормально. Хто? Велігур? Ну, я таких за кілометри бачу, повір. Ти що, бахнувся десь? Людина, яка відкусила і захавала нос маджахеда, не може бути геєм. Ну-ну. Велигор настільки мужик, що він міг народитися тільки від 2 мужиків. Це я образно сказав це все. Скажіть, що цінного у вас вкрали? Гроші вкрали. Намисто з перлів. Ікону 15-го століття. Я, якби їх застала, оцих собак нехрещених, я б їх прокляла до 7-го коліна. Ну, а якихось підозрілих людей ви не помічали? Та тут кожен другий підозрілий. Сусід знизу живе. Не палить, не п'є, дуже тихо живе. Кожен день вітається. А оці праворуч – взагалі біженці з Судану. Чи негри, чи цигані, не дай Бог. Я тут чого приїхав? Пам'ятаєш бразильця Муніньо? Ну, Муніньо – ржавий тисак, звірюга. А, так. Він картоплю чистив і порізався своїм ржавим тисаком і вмер. Інфекція. Да, війна нікого не береже. Угу. Так я не буду довго тягнути верблюда за яйця. Отже, місце звільнилося. Повертайся на службу. Ой, я не знаю, Віля. У мене ж тут нове життя, бачиш, нова служба. Брат, хіба це життя? Там життя, пригоди, смерть, кров, романтика. Ні, що, у нас тут теж своя романтика. Вчора погоня була, бомжа зловили. А ще накрили наркопритон, наркотики конфіскували. Ну, як наркотики, там клей і пакет, але все одно. А ще я дівчину оглядав, облапав усю. Гліб, в тебе із зенітки стріляли? Ні. На тобі гільза. Пограйся, доки дорослі розмовляють. Ти що, парфум пив? Ні, я що, дурень? Ти траву їв? Ти взагалі з глузду з'їхав? Що у тебе з зубами? Від, я намагався полюбити кінзу. Для тебе і твоєї мами. А ти? Арбайтен. Аслянський, ти дивись, який красивий джигіт Велігор. Нам би такого в ділянку. 3 рази більше заявлень від красивих дівчат було б. Правда, Цопа? Угу. У відділку тільки розмов, що про цього Велигора. Теж мені герой. А ти що, ревнуєш? Ти теж помітиш, що він гей? Хто? Велигор? Угу. Зуб даю. Да не ревную я. А тепер тим більше. Просто він Степу з собою хоче забрати. А я не хочу, щоб напарник на війну їхав. Так в чому проблема? Треба довести Баранову, що Велигор гей. І хай той вирішує, хто його спину буде прикривати, ти чи той ЛГБТшник.
Блін, якщо він гей, то якийсь дуже дивний і рідкісний. А це зможеш? Легко. Та ладно. Андрію, ти де? А я в туалеті. Ти що, забув, що я була вчителькою? Мене дуже важко обдурити. Тому що я знаю всі схованки курців. А це не мої. Це хлопці з рожку залишили. Андрій, це вже серйозно. Ми ж хочемо дитину. Думаєш, їй це корисно? Звичка курити не передається. Я завжди згадую, як ти мені спину зашивав після того, як на мене вовк напав. Да. Ти тоді ще дуже смачно приготував цього вовка. Так. Потужний ти пацан, Євцебик. Такі, як ми, вимираючий вид, нам постійно триматись поруч треба. Так, все ти пам'ятаєш. Пес собачиш. Пес – це його прізвище. А так як він був балканцем, то ми придумали йому позивний Собачич. Ну що, хлопчики, не скучали? Може, вип'ємо? Можна. Ну, за легіон. Ви зрозуміли, так? За легіон. Велигор, а я все хотів запитати, тобі більше подобаються стрінги чи боксерки? Я взагалі труси не ношу. Хоча стрінгами можна задушити вартового. Зрозуміли, ні? Він не носить трусів, але задушив вартового стрінгами. А де він взяв ті стрінги? Зняв з того самого вартового. А нащо він їх зняв? Зрозуміли, ні? А що тобі більше подобається в чоловіках? Вміння достойно вмерти. Що це за питання? Ти щось дивний якийсь. Я дивний? Я тобі зараз докажу. Велигор, дозвольте запросити вас на танець. Мужики не танцюють. Хоча один раз на мінному полі. А ти з ципою можеш піти потанцювати. Я цопа. Ти ципа. Ну, а крім ікони, ви більше нічого не забули нам розказати? Та начинь все. А, хіба що в день пограбування до нас приходили свідки доброї звістки. Ну, так що ж ви нам відразу не сказали? Так а для чого? Вони такі милі, такі добрі люди, он двері мені похрестили. Ну-ну. Ясно? Що ясно? Класична наводка. Приходять в будинок, приглядають цінності, а потім позначають, яку квартиру грабувати. Все ясно, святоші і сперли все з хати. А як це довести? Як-як? Треба залізти в їх банду. Да, отак взяти просто і залізти. Я туди по молодості ходив. Куди ходив? В банду красти? В церкву їсти, Маша. Приходиш до них, кажеш, що ти віриш в Бога, і тобі дають печеньку. Стьопа, давай з нами. М'ясорубка, Джек Міномет, Аслан Фарш. Маніяки, Толя, ампутація. Пацани кожен день тебе згадують. Післязавтра летимо в Беліз, а потім скидати уряд у Еритреї. Оце життя. А хрін з ним. Полечу. Завтра пишу рапорт на звільнення. Давай. Стьопа, ти що, п'яний? В Еритреї кров, страждання, антисанітарія. Бруд під нігтями. Да і вай-фай там хрін знайдеш! Так, Любаня, щось ти мене починаєш бісити, а ну пішли на двір поговоримо.
А що за духи? Що за парфум? Кров, порох, солярка і трошки випаленої землі. Так кому ти розказуєш? П'яй від Дживанші. Верхні ноти розмарин, мандарин, базилік і тархун. Я їх в одного шейха забрав. А навіщо йому духи, якщо в нього голови нема? Поклади сюди руку. І якщо будеш мене діставати або налаштовувати Стьопу проти мене, я і твої духи заберу. Досить мене позорити перед моїм другом своїми гейськими замашками. Якщо тут і є гей, то це твій бойовий дружок. І не на війну він тебе кличе, а в лапи до агресивних педіків. Він не велигор, а гарбата велигора. Гліб зовсім з катушок злетів. Ну якщо велігор гей, значить я 15-річна японська школярка. Ні, ну ви ж поняли, я не школярка. А ви точно допоможете нам кинути курити? Звичайно, дорогесенька. Сила слова і доброта мають велику дію. Сідайте. Ви знаєте, що це? Цигарки. Це зло! Це диявол! Кидай курити, фашист, чмошник! Він тебе дияволом тхне! Ну що, ще хочеться курити? І якщо чесно, то ще більше. Щось народні методи на Андрійка не дуже подіяли. Ну, верніше, трохи подіяли, він почав затинатися. Максим Валентинович – справжній професіонал. Один сеанс – забудеш про цигарки назавжди. Угу. Добрий день. Добрий день. Доброго дня. Отже, як давно ви палите? Я? Зранку. Не бачу проблем. Зараз все зробимо. І почув я голос з неба. І це був голос Бога. І він говорив мені: поділися з ближнім своїм. Не треба тобі цього добра. Віддай все людям. Роздай все нужденним. І наша церква роздай все нужденним. Алілуя! Алілуя, брати і сестри мої, танцюємо! Так що мені робити? Просто відкрий Богу душу і танцюй. Алілуя! Алілуя! Ти точно сюди ходив тільки, щоб поїсти? Ні. Ще у хорі співав, але там за це йогурт давали. Алілуя! Я завжди мріяла працювати під прикриттям. Ну там вбивці, наркоділки, повії. Але копати під Бога, ну це вже перебор. Що там сталося, Андрій? А? Ти хто, жінко? Що, Андрій? Все нормально. Сказав, що треба лизати насіння, коли захочу курити. Ну, добре. Мабуть, краще один раз заплатити, ніж потім усе життя витрачатися на цигарки. Хоча усю зарплату за пораду лизати насіння – це якось дороговато. Дороговато. Глеб, ми з Велогором люди військові і прямолінійні. Я можу в нього підійти і прямо запитати. От піди і запитай, і ти побачиш, що я правий. Я запитаю. Тільки якщо виявиться, що він не гей, тобі жопа. Сопік, а ну здрисни. Велігор, скажи мені правду. Ти педік? Так. Так. Ура! Гей! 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 Шикерикидана! Гей! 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 Ха!
Все одно курити хочеться. Нічого не діє. Марчуки! Ви що тут влаштували? Так, Віта, немедленно дуй за віником і прибрати це все. Андрій, ти можеш не розкидати лушпіння? Я ж тобі кульочки для цього купила. Ось ці. У мене не чоловік, а маслобоїня. Як назло, йому апендекс вирізали. Тільки він міг його зупинити. Чесно, краще він би вже курив. Заради нашого майбутнього і дітей я не зупинюся. Головне, самі не почати курити. Пастор, ми хотіли вам подякувати. Ваші проповіді так нам допомогли, буквально врятували нашу родину. Наставили мого чоловіка на шлях істини. Він колишній злочинець, фактично рецидивіст. Як тільки вийшов з тюрми, я його відразу до вас. Так, отче, ви з мене всіх демонів вигнали. От хотіли вам щось пожертвувати, але у нас нічого немає. Навіть не знаємо, що робити. Допоможу я вам, діти мої. Да, допоможу. Але дам не рибку, а вудочку. Тримай, хлопче. А тепер слухай далі. Я вирішив не їхати з Велигором в Легіон. І навіть не тому, що він гей. Просто мене тут все влаштовує. Да, я потрібен людям. Ну як можна кинути таку роботу? Чуєш, Стьопа? А військові люди прямолінійні. То може відверто перейменувати французький легіон в Мулен Руж? Ага. Краще в легіон імені Фредді Меркурі. Сука, заткніться там, б**ть. Бог в помощ. Попались, пастор? Давай сюди кінцівки свої. Ми пробили цього пастора по базі, він виявляється кримінальний авторитет у минулому. А такі люди практично завжди повертаються до свого незаконного промислу. У нього вся секта була заточена на злодійство і шахрайство. Ну, власне, як і усі секти. Віт, здається, я зав'язав. Не можу я їх більше їсти. Язик онімів, пальці чорні, в зубах все позастрягало. З мене досить. Ти що, знову палити почнеш? Ні, з цим теж все. Кинути палити виявилось достатньо просто. Спочатку були цукерки, потім семки, потім зубочистки, потім нігті. Здається, все. А, це що? Це електронна сигарета. Я в будь-який момент можу відмовитись. Головне, нема запаху. Андрій! Що? Іди сюди. Іду. У вас є всі шанси сюди більше не повернутися. Він виступає проти свавілля докхантерів. Ви хочете підвищення? Так це ж кінець кар'єри для Мамія-Швілі. Поїде знайти цього урода і ось цими руками. Так, стоп! Геть звідси! Строк за свою життя. А я вже не начальник. Самого послали на... На фігня! Я зараз визову поліцію! Давай. Вам ясно? Дулю з маком, з пастернаком! Мислянський Гліб Едуардович. Ти чеком хакнув? Стояти, поліція!